Добрий вечір. В ефірі новини на відкритому, в студії Марко Ручка. Вітаю. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вибух схожий на землетрус. Як горів завод «Потоки». Дніпро на 100% готовий до опалювального сезону. Свідома відмова від м'яса та життя без продуктів тваринного походження. Всі зміни правил видачі водійських прав. Деталі у Яни Степаненко. І про це все більш детально. Вибух схожий на землетрус. 28 жовтня близько 22-ї по вулиці Байкальська, 9, сталося сильний вибух і загоряння на території масляного заводу «Потоки». У результаті зруйнована складська будівля на площі близько 4200 квадратних метрів. До служби порятунку одразу надійшло більш як 30 повідомлень від мешканців Дніпра. Будинки в радіусі декількох кілометрів труснуло так, що люди подумали – землетрус. Гасили пожежу 37 рятувальників, жертв і постраждалих немає. Наразі поліція веде слідчі дії щодо причин вибуху. Предполагаема причина вибуху – це пилівоздушна суміш шроту і несправна вентиляція в складі. Шрот – це продукт переробки насіння соняшника, виходить олія, а шрот – це продукт уже переробки. З даним фактом слідчим підрозділом поліції Дніпропетровської області відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил виконання робіт з підвищеною небезпекою. Зараз триває досудове розслідування, призначено проведення відповідних експертиз. Ніяких папірчиків. Тепер ви не зможете повісити на стінку сертифікат про те, що закінчили автошколу. Такий документ не видаватимуть, натомість усі дані виноситимуть до єдиного реєстру МВС. Проте це не всі зміни правил видачі водійських прав. Деталі знає наша Яна Степаненко. Андрій Стерін за кермом чверть століття. Каже, колись водійське посвідчення мало безстрокову дію. Потім термін скоротили до 10 років. Наразі термін свідоцтва про те, що ви закінчили автошколу – 2 роки. Думаю, це правильно, тому що знання ще не встигають остати у тих, хто пройшов навчання і хоче все-таки стати прокладкою між рулем і сидінням. Если дольше, то со временем информация забывается. Если, как это было раньше, через 10 лет, то надо заново все учить, заново хотя бы читать правила дорожного движения. Поэтому я положительно. Крім того, тепер теорію можна буде вчити самостійно та здавати інструктору в автошколі. Практичний іспит обов'язково в центрі МВС. Нові правила видачі водійських посвідчень набули чинності в Україні 19 жовтня 2019 року. Порядком передбачено індивідуальний порядок навчання. Це не самостійна підготовка, а індивідуальний порядок. Це не в складі групи буде проводитись таке навчання, а індивідуально з кожною особою окремо. Такі зміни мінімізують адміністративний тиск у сфері підготовки водіїв, а також спрощують процедуру отримання водійського посвідчення. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро на 100% готовий до опалювального сезону. Про це заявив мер Дніпра Борис Філатов. На підготовку та реконструкцію темпових комунікацій та систем подання тепла за останні роки виділили майже 1 мільярд гривень. Все, аби досягти енергоефективності, яка дозволить заощаджувати містянам. За інформацією міськради, за останні 4 роки відремонтували та замінили майже 70 кілометрів теплових мереж. Відновили 180 кілометрів теплоізоляції на зовніх комунікаціях, що також знижує тепловтрати. К 2016 году у нас в городе порядка трети всех сетей находились либо в непригодном, либо в аварийном состоянии. Я уже не говорю, это я говорю только о сетях, я уже не говорю о состоянии котельных, котлов, насосов, запорной
арматуры и прочего. Каждый год делаем реконструкцию котельной, модернизацией. Это у нас и по Кирова 107, кто помнит, мы весной в прошлом году тоже показывали, демонстрировали наши изменения. Мы максимально сейчас работаем по всем нашим объектам. 1, 2 та 5 копійок більше не приймають в українських крамницях. Таке нововведення з 1 жовтня 2019 року. Проте деякі покупці ще намагаються розрахуватися монетами дрібного номіналу. Як бути, якщо у вашому гаманці залишилися такі гроші, розбиралася наша Яна Степаненко. Марина Бойко – мама в декреті. Ситуація, коли вона не змогла розплатитися в магазині дрібними монетами, стала для неї несподіванкою. Я даю 30 копійок, 25 та 5 копійок. І мені касир з таким пафосом там повертає, ми не приймаємо. Я про себе думаю, ну нічого собі магазин за такий, ну зажрався, да, чесно. А я кажу, а чому ви не приймаєте? Ми не приймаємо. Кажу, ну на якій підставі? Вони вже не ходять. Ви що, не знали? І я трошечки, якщо чесно, підвисла. У супермаркеті стверджують, для інформування покупців на касах розміщені оголошення. І вихід із обігу дрібних монет вітають. Як показала практика, відказ від обороту денег мелкого номінала – хороше рішення. Обслуговування на касах стало гораздо швидше, значительно зменшилось кількість конфліктних ситуацій, зв'язаних з відсутствием розміни монети. У банківських установах заспокоюють. Монети, які лишилися, можна обміняти в банках протягом 3 років. Перший рік до 30 вересня 2020 року це можна буде зробити у будь-якому банку країни. Наступні 2 роки до 30 вересня 2022 року це можна буде зробити в Національному банку або в уповноважених банках. Наразі це Ощадбанк, Приватбанк та Райфайзенбанк Аваль. Незабаром розпочнеться поступове вилучення з обігу монет номіналом 25 копійок. Вони поки що залишаються в готівковому обігу, проте ті монети, що потраплятимуть у банки, не повертатимуться в обіг. Таким чином їх ставатиме все менше. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Проїхатися на танку, одягти бронежилет та потримати АК. Насичений ранок був у шестикласників 88-ї школи. Дітей зустрічав полк «Дніпро-1». Волонтери та військовослужбовці провели екскурсію територією бази. Учням і показали, і розповіли про події 14-го, учасниками яких були бійці. Незвично починається екскурсія базою полку «Дніпро-1» для учнів 6-го А. Діти вантажаться в танк. Вереск дітей чутно навіть через закритий люк. Стоп, подождіть. Подождіть, ребята. А зараз було? А там взагалі так страшно було, темно і... Не знаєш, куди їдеш, і таке відчуття, як будто зараз щось взорветься. Далі школярів ведуть автопарком полку. Тут автівки, які бачили та відчули війну на собі. Більшість з них придбали для добровольців волонтери. Ця швидка – від мешканців Запоріжжя. Ця – від музиканта Олега Скрипки. Є й звичайний автобус, теж подарований, зі своєю історією. На стелі, на даху, на сидіннях своїх, от бачите, такі простріли. Можете побачити, як розстрілювали, стріляли по водію. Кожна заклієчка – це поранення, скажімо так. І тому рахувалося, що самі такі безпечні місця – це було на полу у нас. Тут я не знаю, як сказати правильно. Тут у нас такі були подушечки з диванів, які там спинкою стоять. І це от якби... Було те, що нас в той час захищало. Трохи змерзлі, але щасливі діти крокують у приміщення. І зігрітися, і на зброю подивитися. АК-47. А це АКМ, ну, автомат Калашникова модернізований. І є ще АКСУ-74, автомат Калашникова складний, укорочений. Пам'ятаєте ПМ, пістолет ПМ? Пістолет Макарова, 9×18 калібр. І ще є у нас Форд 14П. Це вже наш отечний Форд 14П, він производиться в Житомирській області. А далі ще один сюрприз. Школярам дозволяють одягнути бронежилет та каску. Ну, не дуже зручно. А чим не зручно? Ну, тяжко. Так я зазвичай ходжу, ну, мені легко, а тепер з грузом.
Ще незручно. Кілограм 7-8, може 10. Діти і вчителі, які їх супроводжують, екскурсією задоволені. Кажуть, навіть не очікували, що буде настільки цікаво та інформативно. Дуже довго хотів побачити цю частину, знав, дуже читав про неї багато. А що ти знаєш про Дніпро-1? Ну що, це добровольче формування, і воно захищало Іловайськ, Мар'їнку, Піски. Звідки ти взагалі дізнаєшся, що відбувається на сході? Інтернет-новини. Тому що хочу знати, як там, чи продвинулося, чи захищає, чи буде розведення війська. 5 років вже в нас в країні йде війна. І я думаю, що з цієї екскурсії вони більше дізнаються безпосередньо про те, хто там воював і воює, яка зброя, наскільки важко там. Згадали хвилиною мовчання і тих, хто, захищаючи Україну, не повернувся з поля бою. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Історії, які надихають. У Дніпрі ними ділилися ті, хто брав участь в бойових діях на сході України. Після повернення з фронту воїни призвичаються до мирного життя, вкладають свою енергію в розвиток власної справи та з усіма охочими діляться секретами успіху. Один з цих заходів, який ми запланували разом з нашими партнерами, кузнею української інтелігенції, це історії успіху ветеранів АТО. Люди, які пройшли нелегкий шлях, проте знайшли в собі нові сили збудувати у мирному просторі власний успіх. Їм є чим поділитися з нами. Свідома відмова від м'яса. За даними Київського міжнародного інституту соціології, близько 5% українців зріклися м'ясних продуктів – яєць та молока. З яких причин стають веганами, з'ясовували журналісти «Відкритого». Дмитро та Марина – солодовники, сповідують вегетаріанство. Вони не їдять рибу, яйця та м'ясо вже 9 років. Дмитро згадує, спочатку перестав вживати продукти тваринного походження через стан здоров'я. Згодом до вегетаріанства долучилася і дружина. Я все время дуже багато м'яса кушав, і воно стало плохо відражатися на моєму самочувствии. Вес лишній, і крім веса пищеварення, доктор мені сказав, що потрібно міняти раціон. От я спробував перейти на варене, паріне. Мені це абсолютно не понравилось. І з часом прийшов до того, що взагалі без м'яса і прекрасно себе почуваю на сьогоднішній день. Дмитро ділиться. Спочатку його дружині було важко перейти на новий раціон харчування. Але згодом Марина навчилася урізноманітнювати сніданок, обід та вечерю. Навчилась правильно підбирати продукти, що замінять м'ясо. Для мене це було неожиданно і... Так от, Пиша сказав, що прийшлося якось видумувати, шукати нові рецепти, нові блюда. Я якось час розбиралась, тобто мене він не заставляв к його дієті примкнути. І я просто розбиралась около полугода, смотрела, читала і стала потихонечку уменьшати кількість. У мене дуже сильно наладилось здоров'я. Подружжя зізнається, вегетаріанські продукти відчутно б'ють по сімейному бюджету. Особливо взимку, коли треба купувати несезонні фрукти та овочі. По деньгам, звісно, вийшло дорожче. З м'ясом було дешевше. Дмитро та Марина переконані, вегетаріанська дієта позитивно впливає на діяльність мозку, підвищує інтелект та збільшує тривалість життя. А ще у такий спосіб подружжя зберігає навколишнє середовище. Натомість кандидатка медичних наук Олена Агафонова вважає, що веганська дієта загрожує нестачею деяких вітамінів. Ребенка с самого раннего возраста, сразу после рождения, приучать к вегетарианству. На мой взгляд, это не совсем правильно, потому что растущий детский организм нуждается в витаминах, вот в частности, в витамине D. Медики рекомендують, перш ніж перейти на вегетаріанську дієту, добре подумати, розробити стратегію та з'ясувати, чи нема протипоказань. Навіть якщо ви відмовитеся від продуктів тваринного походження, харчування має бути збалансованим. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».
Обмежені в русі та не обмежені в досягненнях. За таким принципом підкорюють спортивні вершини дніпровські паралімпійці з кульової стрільби. Спортсмени входять до національної збірної та нещодавно повернулися з чемпіонату Європи з медалями різного ґатунку. Націлені на ще ліпший результат на паралімпіаді, яка відбудеться в Токіо у 2020 році. На тренуваннях побувала наша знімальна група. Пані Ірина займається кульовою стрільбою понад 10 років. Стріляє влучніше конкуренток та посідає призові місця. Каже, може дати фору й чоловікам. За спортивну кар'єру в особистому заліку здобула 4 золота та 1 бронзу. Після школи я, як всі, поступила вчитися. От, і мене пригласили в секцію кульової стрільби. З цього все почалося, з одного дзвінка. Сорівнуються, допустимо, не тільки люди з такими фізичними особливостями, як у мене, а й люди, які, допустимо, використовують коляску, сидять на колясці, які не можуть передвигатися самостійно. Іван вирішив спробувати свої сили у польовій стрільбі також 10 років тому. Тепер без спортивної рушниці не може уявити свого життя. До будь-яких змагань готується серйозно. В різні періоди йде по-різному, там перед такими серйозними соревнованнями там кожен день по 6 годин, а так 3-4 дні в неділю по 3-4 години. За словами тренера Михайла Малькевича, щоб досягнути певних вершин, не обійтись без тренувань та гарного інвентаря. Яка доля тренерська тут? Тут тяжко казати, бо коли до тебе приходить спортсмен-початківець, ти йому і тато, і мама, і ніс підтираєш, і вчиш його. А коли працюєш з такими спортсменами, як чемпіони світу, то тут тільки потрібно наглядати за їх процесом. А вони вже вміють практично все. На паралімпіаду, яка відбудеться в японському Токіо у 2020 році, спортсмени налаштовані рішуче. Мають намір привезти не одну нагороду. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі вже у наступному ефірі.